Вітаю вас, друзі! Від 24 лютого, коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, ми із вами бачили, як багато проросійських колаборантів почали перевзуватись. Наприклад, пропагандист Назар Діордіца. А чи не провокуємо ми навмисно Російську Федерацію на якісь агресивні дії? На хіба Путіну зараз нападати? Сьогодні Росія напала відкрито, тобто не стісняється, напала на Україну. Те саме стосується і проросійського Червоненка, який любив Росію, а раптом зрозумів, що Росія – це погана країна. Знаєте, що на моїй машині було? Три флага. Український, російський і білоруський. Ми готові кров'ю і життями платити за свободу своєї країни. Навіть кремлівська шістка Рабінович із партії Медведчука ОПЗЖ назвав Росію агресором. Ми всі думали, що умні, а оказалось, що ідіоти. І тепер є тільки враг і агресор. І ось дійшла черга і до Михайла Добкіна. Він опублікував фото із червоно-чорним прапором на своїй кепці та у себе у інстаграмі написав, що він тепер практично націоналіст. Они же хамелеоны, они подстраиваются под любую ситуацию. Половина из тех, кто сегодня орет, что они патриоты, бьют себя в грудь и кричит там «Слава Украине», они еще два года назад были среди тех, кого называли тетушками. На цьому каналі, друзі, вже є понад мільйон підписників. Дякую, друзі, за те, що дивитесь, і дякую за вашу довіру. Та все одно нагадую, підписуйтесь на канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Це дуже і дуже важливо. І поговоримо сьогодні із вами про того самого Добкіна. У нього було взагалі дуже багато ролей. Свого часу він був міським головою Харкова. Міша, все переписуємо, у тебе скучне лицо. Тебе ніхто денег не дасть. Був він також за часів Януковича головою Харківської облдержадміністрації, був він іще й народним депутатом і навіть хотів стати мером Києва та президентом. Я прийняв для себе рішення балотуватися на пост президента в найближчій збирательній кампанії. Зрештою, Добкін намагався потім стати іще й московським попом. Одягав на себе рясу, а тепер, бачите, він практично націоналіст. Хоча роками, скільки триває російсько-українська війна, він казав, що ми маємо йти у бік Росії. Куди Україні двигатися? В направлінні западному або восточному російському? Куди? Восточно. Тому що тепер Міша Добкін випадково прозрів після того, як по Харкову почали прилітати російські ракети та снаряди. Я з тими людьми, які сьогодні, к сожалению, терплять ці прилісти. В кавичках освобождення. Але чомусь 8 років він не помічав російської агресії. Він не помічав, як росіяни вбивали людей на окупованих територіях. Він не помічав війни і казав, що російських військ на Донбасі немає. Російські війська на Донбасі сьогодні є? Російських військ на Донбасі ні. Росія на Донбасі присутствує. Зараз Добкін засуджує Росію. Причому в ефірі у росіян, які самі дивуються його нахабності. А 8 років на сьогодні... Донбасі що відбувало? Извините за вопрос, який обычно задають російські пропагандисти, але тим не мені. Тому що Міша Добкін вважав, що у нас на Донбасі була так звана громадянська війна і вимагав домовлятися із маріонетками Кремля. Нам придется разговаривать с представителями так называемых Донецької і Луганської республіки. А ось вже тепер, коли є загроза, що російські снаряди можуть знищити і його особистий будинок, він домовлятись чомусь і з агресором не бажає. Я підтримую рішення добиватися максимального результату для України і не підписувати ніякі неприємні для України сьогодні договори. Нам придется разговаривать. Що ж змінилося? Адже війна триває 8 років. Вже 9-й рік пішов. Російська агресія почалась не учора і не 24 лютого. 24 лютого просто була інша фаза, повномасштабне вторгнення. Відповідь проста. Просто Міші стало страшно. Ну, це було, чесно говоря, м'яко говоря, страшно. До речі, Владимир Путін тепер Добкіну чомусь перестав подобатись. Він його називає хворим на голову. Із-за больних фантазій одного чоловіка
одного. Але ж коли Путін знищував Донбас, вбивав українців, то Добкін його поважав. Ти Путіна уважаєш? Звісно, уважаю. Я уважаю Путіна вне України. Він сильніший лідер. Бачите, друзі, як російські снаряди та ракети можуть змінювати думки у головах проросійських колаборантів, які раніше Росію підтримували, усіляко їй сприяли, допомагали, а зараз усе навпаки. Нічого у нас не може бути з того, к чому ми стремились, за що ми боролись. Міша Добкін каже, що він змінився. Шкода тільки, що, щоб ці зміни настали у його голові, йому довелось відчути на своїй власній шкірі, що таке російська агресія, яка раніше його абсолютно не турбувала. Я хочу сказати, ми всі дуже сильно помінялись. Я горжусь, що у мене є цей паспорт. Міша Добкін навіть хотів воювати проти Росії, але не почав воювати проти неї, тому що каже, що його не взяли до територіальної оборони. Сказали начебто йому, що кожен має бути ефективним на своєму місці. Але, друзі, я гадаю, що там були зовсім інші причини. Ну, я два рази питався записатися в територіальну оборону. Мені два рази сказали, що... Каже, дуже займатися своїм ділом. Я абсолютно переконаний, що якщо це правда, що якщо Добкін хотів потрапити до територіальної оборони, то його туди не взяли не тому, що він має бути ефективним на своєму місці, а тому, що усі знають, хто такий Добкін. Усі знають, як він роками працював в Україні на російські інтереси. Ані ж георгіївську ленточку запретили? Ви чому ленточки запретили, георгіївські? Ви чому флаг запретили? Побіди! Ми чудово пам'ятаємо усі його слова та усі його справи. Ми пам'ятаємо, як він розповідав про мілітаризацію України і як це погано. До речі, Путін 24 лютого казав, що він нападає на Україну якраз тому, що нам потрібна начебто демілітаризація. Страна мілітаризується. Все це робиться під лозунгами безпеки. Проситься оружие у других государств. Но если это все происходит, может ли это привести к миру? А ще Міша виступав проти української мови, проти усього українського та розпалював ненависть по відношенню до українців. Если мы хотим вернуть Крым, нужно работать. Ну не так, як працюють ці хуторяни, прийшедші непонятно откуда. Совєтський окупаційний режим, який створив Ленін, вбив мільйони українців, розстріляв, заморив голодом, окупував нашу із вами землю. Але Добкін вважав, що Ленін – це насправді дуже-дуже така потужна людина і нічого поганого у ньому не бачив. Я не можу сказати, що я дуже там позитивно відношусь до Леніна. Ну я не відношусь до нього негативно. Я не вважаю його упорем. Я вважаю його великим, умнішим чоловіком. Тому, а вже ж, те, що Міша Добкін зараз перевзувся і нарешті побачив російську агресію, це, можливо, навіть і добре, але ми усе пам'ятаємо. Вони всі повинні бути ідентифіковані, і потім ми з них спросимо. Якщо зараз так є, це не значить, що буде так завжди. Нехай не одразу, але Міша Добкін та йому подібні проросійські колаборанти, які роками працювали на російського агресора, будуть покарані. До прикладу, учора відбулась прекрасна історія. У багатьох своїх випусках я розповідав про проросійського колаборанта і викладача із Миколаєва Сергія Шубіна, який пропагував той самий так званий «руський мір». Його довго не чіпали, але ось прийшла Служба безпеки України та його заарештувала. Йому повідомили про підозру у державній зраді, тому що він готувався до створення так званої Миколаєвської Народної Республіки. Тож, можливо, покарання прийде не одразу, але воно точно невідворотно прийде. Ви відповідаєте за все, що ви зробили в цій країні. Звісно, вони можуть усі визнавати свої помилки, оці колаборанти. Вони можуть казати, що вони були неправі, можуть навіть вибачатись, можуть прозрівати, але це не змінює реальності, яка полягає у тому, що вони роками сюди кликали агресора і йому допомагали. Тому рано чи пізно відповідальність прийде до кожного.